О Боже мій, хай буде Твоя воля. Перед Тобою я склоняюся в покорі, в пречисті руки віддаю свою я долю. Дай славити Тебе і в радості, і в горі. О Боже мій, хай буде Твоя воля. Коли в недолі впаду і смуток душу потривожить, дай принести тобі свою журбу. Во благо завжди твоя воля, як сонце крізь темряву світить, несе вона щастя і долю. Дай волю твою зрозуміти. Бо скільки раз в житті твою, не розумівши волю, ридала гірко я в тиші від розпачі і болю. Ти знаєш, Боже, краще за мене, що треба мені у житті. Отдай мені, Боже, в недолі хвилини до Тебе в молитві припасти в тиші. О Боже, воля хай Твоя вершиться у житті моєму, бо Ти бажаєш лиш добра, піклуєшся, як матір, про дитину. За хліб, що посилаєш в хату, дай, Боже, дякувати щодня, в покорі голову склоняти. Хай буде воля лиш Твоя. О, мій святий і люблячий владико, Твоя хай буде воля на землі, і лине слава нині і навіки, і Твоє царство хай прийде в хвалі.